Якби попередня влада не піарилась на українській оборонці, то б нині на озброєнні Збройних сил України були модернізовані ракетно-зенітні комплекси та потужна система ППО. Офіцер СБУ та екс-керівник державного підприємства «Укрспецекспорт» Сергій Бондарчук розповів про те, чому Україна нині має проблеми із ППО. Україна може і вміє робити хорошу зброю. Ми це побачили на практиці. Як нищить ворога зброя, яку розробили українці. Мова про Стугну, Корсар, Вільху, Нептун та не тільки. Головне, аби держава дійсно сприяла. Але як працює це озброєння, ми побачили лише зараз. Хоча зразки зброї були розроблені давно і пройшли не одне успішне випробовування ще до початку війни на Сході України у 2014 році. Про це неодноразово говорив і продовжує наполягати на цьому офіцер Служби безпеки України Сергій Бондарчук. Цього разу він торкнувся наступного питання. Чому нині в Україні є проблема з протиповітряною обороною? Офіцер Служби безпеки України зазначає, що цієї проблеми зараз ми не мали. Якби у 2018 році замість піаритися, тодішня влада дійсно сприяла розробці української системи протиповітряної оборони. Адже вже давно є розробки таких українських зенітно-ракетних комплексів, як «Корал» та зенітно-ракетних комплексів «100». Проте лише на папері. Президентство Порошенко, яке говорило про те, що ми робимо сучасну армію, ми модернізуємо, ми купуємо нову техніку, а насправді цього не відбувалося. Тому що от навіть от комплекси С-125, які були модернізовані частним порядком без бюджетного фінансування. Це комплекси старі, але їх було зроблено так, що вони могли вражати цілі не 25 кілометрів, а на 40 кілометрів. І якби ці комплекси стояли зараз навколо міст, навколо критичних об'єктів інфраструктури, зараз вражень було б менше. І кожен раз політики говорять про те, що вони, ну знаєте, картинку зробили, от ми провели модернізацію. А далі що? В 17-му році ми зробили ще кращу модернізацію. Ми виставився і сказав, що ми зробили прекрасну модернізацію. Через рік Петро Олексійович знову на цьому фоні розказав це все. Але жодної дії не було. Тільки відпіарилися і все. Не було замовлення, не купували, не ставили на бойове чергування. Нічого цього не відбувалося, розумієте? І саме головне, що і немає відповідальності. Тому що, на жаль, Генеральна прокуратура чомусь не займається вивчанням цих питань. Вони займаються чим завгодно, будь-якими діями, але дослідити, що заважало зробити нормальну оборону нашої країни, цього немає. До слова, він додав, що комплекси старого зразка С-125 після модернізації були ефективними. Проте їх не закупили, а натомість демонстрували, як каже пан Бондарчук, на так званій піарній презентації Петра Порошенка у 2018 році. На глибоке переконання Сергія Бондарчука, питаннями оборонки країни мають займатися фахівці, але влада не повинна їм в цьому заважати чи бути інертними. Ця відповідальність, перш за все, військово-політичного керівництва в майбутньому, вона повинна дати можливість спеціалістам, підкреслюю, не може займатися системою ракетний щит, вибачте, музикант, артист, там, журналіст чи хто завгодно. Цим повинні займатися інженери і військові. Однак момент, можна так сказати, упущено. Повномасштабна війна вже триває тут і зараз. Тож навіть якщо нині владці спробують надолужити згаяне, виготовлення протиповітряної оборони займе багато часу. Наші політики, на жаль, не враховують такий ресурс необхідний, як час. Знаєте, от зараз навіть ти почни фінансувати от з цього моменту, це не означає, що воно з'явиться буквально там через тиждень.
Ну, це не буде так, тому що це як дитину треба виносити. Окрім того, Сергій Бондарчук відзначив останні новини щодо так званого ленд-лізу. На його переконання, це добре, що американці поставляють військову техніку в Україну. Однак потрібно не забувати, що вона в оренді. Тому варто не зупинятись і продовжувати розробляти власну зброю, зокрема і систему протиповітряної оборони. Анна Романчук для новин на часі.